В Новомиргородській громаді скоротили соцпрацівників, у Кропивницькому знову б'ють припарковані автівки, а на площі посеред білого дня блогер влаштував концерт. Про ці та інші новини Кіровоградщини в нашому випуску. Добрий вечір. Скоротили соцпрацівниць, що в селах допомагали пенсіонерам та людям з інвалідністю. Натомість взяли на роботу психолога, юриста і начальника нового соціального відділу. Таку дивну реформу провели в Новомиргородській громаді. Адже на всі посади грошей не вистачило. Як виживають ті, хто потребує допомоги, та чи є шанс повернути соціальних працівників, Юлія Бабак дізнавалася. 170 на 100. Повищено. Аби збити підвищений тиск, дружині Олекса дає ліки. 55-річна Надія хвора на ДЦП з дитинства, має інвалідність першої групи. Без допомоги обійтися не може. Отак ми живемо. Довольно непогано. То я лежу, то вона лежить. 64-річний Олекса – інвалід вже 20 років. Не штори, я штори, ви розумієте. У мене пулемет крупнокаліберний. Перелам хребта та ампутація ноги у чоловіка – наслідок давнішньої ДТП. Після реабілітації одружився з Надією, оселитися вирішили в Петроострові. Купили хату, зробили ремонт. Але у повсякденному житті обійтися без допомоги сторонніх двом інвалідам було важко. Тож по господарству їм допомагала соцпрацівниця. Вона мене копала, вона мені мошки взяла, вона мені стирала, перестилала. Але з 1 жовтня їх помічницю і ще 4 соцпрацівниць в громаді скоротили. Прийшла до мене соцпрацівниця на роботу, як обично, і каже: «Льоня, мене увольняють». Я кажу: «Як увольняють? А як же ми?» Відтоді родина інвалідів виживає як може. Надія з хати сама не виходить, до крамниці і аптеки їздить Олекса, має спеціальну автівку. А от коли у чоловіка погіршується здоров'я, можуть по 3 дні сидіти без хліба. Оце я 3 дні лежав у долі, я не мог вилізти на кровать, я не мог нічого зробити, Надя голодна і прочі. В хаті ніхто не може розтопити. В Петроострові без супроводу соцпрацівників залишилось 1,5 десятка жителів. Але повернути державну допомогу вимагає лише одна родина. Решті допомагає староста села. Люди звертаються, надаємо допомогу, і ліки привозуємо, і Надя привозує хліб. І крупи всякі. Все, що люди звертаються по телефоні, буває, їздять до них туди, що мені треба, що їм потрібно, я все допомагаю. Я цю функцію виконую. До Олекси і Надії іноді зазирає колишня помічниця, але тепер безкоштовно. Він до мене неодноразово дзвонив, коли їм було дуже погано. Я дійсно бачила, приходила, що він лежав просто, йому було дуже плохо. А я залишилась без роботи. Лідію з колегами в Петроострові та ще 3 соцпрацівниць в інших селах Новомиргородської громади скоротили, аби укомплектувати новостворений відділ в територіальному центрі. На всіх грошей не вистачає. На ці 5 посад ми взяли, дивіться, виходить, завідувач відділенням соціальної роботи, 2 фахівця із соціальної роботи, юрист-консульт і психолог, які працюють в цьому відділенні і займаються тим, що я сказав, наданням послуг особам сім'ям, їх супровід. Чому ви саме в Петроострові скоротили соцпрацівниць? Ну, тому що там ситуація саме більше підходила для того, щоб можна було скоротити. І це несправедливо, наполягає Олекса. Чоловік переконаний, має право на державну підтримку. У мене вимога, щоб поставили мені соцроботників. В Новомиргородській міськраді обіцяють з нового року повернути соцпрацівників, але якщо віднайдуть додаткові кошти. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. У Кропивницькому продовжують тріщити припарковані автівки. Цього разу кілька автовласників постраждали на Ковалівці. Там побили вікна в 3 автомобілях. Водії кажуть, нічого не вкрали, але ж збитків наробили. Про що просять правоохоронців, Анна Гончаренко розкаже. Виглядає просто по-хуліганськи. Розбити, зробити шкоду, не отримати якоїсь від цієї вигоди. Олена Ляшенко вийшла зранку з дому і не повірила своїм очам. Її срібляста «Шкода» з розбитим вікном. Далі з'ясували, вікна в машинах побили ще у 2 сусідів. Разом викликали правоохоронців, написали заяву. Ми оформляли якби документи, це все фіксували, фотографували. Значить, позиція патрульної поліції – це пошкодження майна, значить, пишіть заяву. Значить, оскільки були очевидні явні сліди там і ніг, і, скажімо так, видно, що хтось копирсався в машині, значить, вони нам пояснили так, що під слідчу оперативну групу ми викличемо тільки в тому випадку, якщо ви скажете, що щось було зникло так, з машини.
В Олени нічого не пропало, але ж поміняти скло потрібен час та гроші, щонайменше 1500 гривень. Родині ж Ляшенко автівка потрібна щодня. Ось бачите, в зв'язку з тим, що треба було перевозити дитину, нам просто довелося цією плівкою замотати, тому що ремонт негайно не вийшло зробити. Ще один постраждалий – сусід Олени Антон. Припускає, машини пошкодили ті ж самі вандали, що й на Попова та Героїв України. Там минулого тижня побили з десяток припаркованих авто. Ну, машина вже в ремонті, вже я відігнав вже то по грошам, 300 гривень скло, ну, плюс робота там. Я думаю, 1500 гривень – це як до бабки не ходи. За Нажадова були замічені, мені здається, що це ті самі люди, просто вони гастролюють по місту. Схоже те, що пошкодження ті самі, праве скло. Вони розбивають і шарять в бардачках. Але хто нівечить чуже майно, досі невідомо. В поліції справу розслідують. Заяву зареєструвала, нині триває слідство. Зловмисникам загрожує до 6 років ув'язнення. На теперішній час працівники поліції проводять заходи, спрямовані на встановлення осіб, причетних до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Жителі спальних мікрорайонів стурбовані. Поки вандалів не спіймали, машини торчитимуть й далі. Тож просять поліцію посилити патрулювання міста. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Третій день в жовтій зоні діє посилений карантин. Тепер відвідати кафе, ресторан, спортзал або басейн можна лише з сертифікатом про щеплення. Вакцинованими мають бути і продавці магазинів та ринків. Їх перевіряють правоохоронці. На один із таких рейдів в селищі Новому вирушила наша знімальна група. Чи впіймали порушників, Марія Тарасенко розкаже. Правоохоронці заходять до магазину напівфабрикатів, що на ринку селища Нового. Продавчиня показує свій сертифікат про вакцинацію. У неї він паперовий. Поліцейські перевіряють документ на справжність. Цей сертифікат в мене такий самий, я отримав. Ви тут на селищі вакцинувалися? Так. У мене такий самий, я теж тут вакцинований. А які можуть бути ознаки підробки? Штампи самі перевіряємо, саму форму сертифіката. Ну і в дії перевіряємо. Вакцинованим мають бути і продавці продуктових ринків, працювати в масках, на кожній ядці – дезінфектори. Все це перевіряють інспектори. Покупці ж за продуктами ходити можуть без щеплення. Щоб не поширювалася ця хвороба, може і треба, щоб було все. Якби ж люди вакцинувалися, може всі були вакциновані, не треба було б тоді ці сертифікати. А от у продавчині кондитерського магазину сертифіката про щеплення немає. Жінка виправдовується щойно з лікарняного, тож вакцинуватися поки не може. Ви вакциновані? Ну, це медична таємниця. Ну, ви для того, щоб здійснювати торгівлю, ви повинні мати при собі відповідний сертифікат про те, що ви вакциновані. Ну, на даний момент його немає, тому що я хворіла і мені не зробили. А у вас немає довідки з собою, яка підтверджує того, що вам на даний час не зроблена вакцинація? Довідки немає. Цю інформацію ми перевіримо. Чи зверталась особа, чи є неї протипоказання, чи сімейний лікар їй порадив. В першу чергу відповідає це керівник закладу, тому що він не проконтролював безпосередньо, що ця особа перебуває на робочому місці без... Чи він мав її звільнити від цих обов'язків? Якщо довідку про відтермінування щеплення продавчиня не надасть, і її, і власника крамниці оштрафують. Жінку на 17 тисяч гривень, директора мінімум на 34 тисячі гривень. За 3 дні дії посиленого карантину у Кропивницькому жодного штрафу не виписали. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 6 нових зупинок облаштують у Кропивницькому. На це з міського бюджету виділили 600 тисяч гривень. Сьогодні почали будівництво зупинки в центрі міста біля кінотеатру «Зоряний». Реконструкція передбачає заміну навісу, монтаж пандусів та огорожувальних стовпчиків, укладання нової тротуарної плитки, в тому числі і тактильної, яка суттєво сприятиме безпечному пересуванню містян з порушеннями зору. На облаштування цієї зупинки витратять 222 тисячі гривень. Потім тут встановлять вуличне радіо, під'єднають Wi-Fi та розетки для зарядки мобільників. Ще поставимо стовбики, тротуарну плитку застелимо, ну і саму ж установку поставлю. Завтра буде вона стояти, післязавтра вже, я так думаю, буде відкрита. 6 локацій – це водоканал, зупинка. Виготовлена проєктно-кошторисна документація на вулицю Євгена Чекаленка, це парк Ковалівський біля прокуратури. Потім 14-та школа в напрямку Старої Балашовки.
проспект Промисловий, кінцева зупинка 113 маршруту, і Героїв України 36, кінцева зупинка маршруту номер 6. Директора обирали в Олександрійському коледжі культури і мистецтв. Найближчі 5 років заклад очолюватиме Іван Баранов. Він керував цим закладом 10 років і був єдиним претендентом на цю посаду. Конкурсний відбір проходив у 3 етапи. Голосувати мали право 67 осіб – це викладачі та представники студентського колективу і технічного персоналу. 64 проголосували за кандидатуру Івана Баранова. За конкурсним відбором спостерігали представники обласної та наглядової ради. Переобраний директор планує розширити кількість спеціальностей та повернути закладу статус вищого навчального. Всі коледжі, які були попередньо у вищій освіті першого рівня акредитації, сьогодні ми опинилися в передвищій освіті. Тому є плани повернутися в вищу освіту і готувати бакалаврів, які вже будуть мати перший ступінь вищої освіти. Щоб продовжити ще контракт, обласна рада безумовно виконає це рішення, і ми згідно процедури підпишемо контракт. Блогер влаштував концерт на центральній площі у Кропивницькому. Хлопець, що в мережі кличе себе Денчик Опара, вийшов в обід на вулицю з колонкою та почав співати біля ялинки. Навколо одразу зібралося чимало шанувальників. Молодь підспівувала та пританцьовувала. А от декому, напевно, хотілося більше побачити. Юнак видерся на міську ялинку, за що отримав чимало критики в мережі. Ми не радимо уподібнюватися таким бешкетникам. За будь-яких обставин лишайтеся шанобливими і вихованими. Далі про погоду. Марія Тарасенко. Я ж бажаю вам гарного вечора. Залишайтеся з вітром. Четвер, 9 грудня, буде хмарним та вологим. Пройдуть невеликі дощі. Туман погіршуватиме видимість у нічні години. Вітер північно-східний 1,6 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів тепла. Вночі плюс 1, плюс 6 градусів. У Кропивницькому в день 5-7 градусів вище нуля, вночі від 3 до 5 градусів із позначкою «плюс». Погода теперішня поки що не обіцяє сонця і блакитного неба, але початок календарної зими частенько дозволяє собі такі капості. Бережіть себе, до зустрічі на вітрі!